Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин. Четверга, 27 лютого. В студії працює ведуча Світлана Поробок. У Хмельницькому на вулиці Прибузькій поблизу автозаправки «Око» в автомобілі «Опель» виявили тіло чоловіка. Як стало відомо Суспільному з власних джерел, чоловік 1962 року народження. Зараз кореспонденти перевіряють інформацію та з'ясовують обставини цієї події. На місці працюють правоохоронці та криміналісти. Хмельницький міський протитуберкульозний диспансер стане центром спеціалізованої паліативної та хоспісної допомоги. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, за таке рішення проголосували депутати міської ради на останній позачерговій сесії. За словами чиновника, до кінця місяця заклад перетвориться у комунальне підприємство та підпише угоду з Національною службою охорони здоров'я про фінансування. Там буде існувати і фтизіатрична служба, і хоспіс як заклад, і виїзна бригада паліативної хоспісної допомоги. Наскільки я знаю як депутат обласної ради, що обласний протитуберкульозний диспансер, він скорочується, але не закривається повністю. Тобто фтизіатрична служба залишається. Мова йде про те, що стаціонарну допомогу надають спеціалізовані заклади на рівні області для важких хворих з відкритими формами туберкульозу, з деструктивними формами. А наш заклад буде проводити амбулаторне лікування тих, які не потребують стаціонарно. Дорожня транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавернюк розповідає, загиблих і травмованих в цій аварії немає, водій був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, ще чотирьох нетверезих за кермом виявили патрульні впродовж ночі в обласному центрі. Порушень правил дорожнього руху поліцейські за ніч зафіксували 60 випадків. Зі слів інспекторки, хмельничани порушували правила проїзду перехресть, перетинали їх на червоний сигнал світлофора, не виконували вимоги дорожніх знаків, не користувалися ременями пасивної безпеки і не вмикали показчики повороту під час зміни руху. На службу 102 в Хмельницькому за ніч надійшло 62 виклики. 8 дітей, 3 хлопчики та 5 дівчаток народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми 50 грамів. Закінчився прийом анкет для участі у проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Про це Суспільному розповіла регіональна координаторка проєкту Тамара Козицька. За її словами, його основна мета – навчити учнів і вчителів критично сприймати інформацію та покращити навички з інфомедійної грамотності. Усі, хто подав анкети, пройдуть конкурсний відбір, де визначать учасників проєкту і навчатимуть їх, додає Тамара Козицька. До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інфомедійної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідну сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів. У вересні 2019 року до проєкту долучилися 17 шкіл Хмельницького, додає Тамара Козицька. Тепер таку нагоду мають школи з невеликих міст та сіл області. Листи з посиланням на електронну анкету розсилають в усі школи області. 29 лютого в парку імені Михайла Чекмана відбудеться свято зустрічі весни. Про це кореспонденту Суспільного розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Робасюков. За його словами, святкування розпочнуться о 13-й годині концертною програмою «Весна ще так ніколи не співала». Також для хмельничан та гостей міста підготували театралізоване дійство «Весну закликаємо», концерт муніципального естрадно-духового оркестру і заслужених артистів України Вадима і Євгена Гжегожевських, музичний батл, інтерактивні розваги, катання на конях. У парку діятиме фудкорт, ярмарок подарунків та виробів хендмейд. Будуть облаштовані фотозони. Завершиться свято фаєр-шоу, додає чиновник. На цьому наш випуск завершено. Далі в ефірі Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжиться «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося на каналі «ЮА Поділля» пізніше.